ЦАПа під арешт. Апеляційний суд Закарпатської області змінив запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 240 тисяч гривень першому заступнику міського голови Ужгорода Іштвану ЦАПу. Його, нагадаємо, підозрюють у хабарництві. Попередньо прокуратура просила встановити заставу у розмірі 800 тисяч гривень, а вже на сьогоднішньому засіданні озвучила суму втричі більшу, апелюючи до впливових соціальних зв'язків підозрюваного. Враховуючи всі справи у сукупності, ми вважаємо апеляційну скаргу сторони захисту необґрунтованою жодним чином. Нашу апеляційну скаргу вважаємо обґрунтованою. Тому, враховуючи всі обставини справи сукупності, підозрюваному, на думку сторони обвинувачення, слід обрати найсуворіший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Та при обранні запобіжного заходу слід у відповідності до частини 5 статті 182 КПК України визначити суму застави 1600 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 2 мільйони 560 тисяч гривень. Апеляційну скаргу прокуратури суд задовольнив, однак тільки частково. Застосувати щодо підозрюваного ЦАПа Іштвана Юлійовича, виймаючи посаду першого заступника Ужгородського міського голови, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок дії ухвали встановити до 24 березня 2017 року включно. Визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваного ЦАПа обов'язку, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України, 150 прожиткових мінімумів доходів громадян, що становить 240 тисяч гривень. Повний текст ухвали буде проголошено 13 лютого 2017 року о 8 годині 50 хвилин в приміщенні апеляційного суду Закарпатської області. Абсолютно незадоволений. Вважав і вважаю, матеріали справи не містять жодного доказу якоїсь, які могли би лягти в основу цього рішення. Ну, зараз зідзвоняться з знайомими, з друзями. 240 – це не 2,5 мільйона. Є шанси зібрати швиденько. Ті особи, які звинувачують нас у чому, перепрошую, вони самі отак сидять в криміналі. Вже по обіді з'явилася інформація про те, що запідозрюваного внесли заставу. В апеляційному суді Закарпатської області цей факт підтвердили. Тож за грати Іштван ЦАП на час досудового слідства таки не потрапить.